Привіт, кажи. Боря, слухай, я тут в магазині зараз. А скажи, з клена чи з бука? Ти що, колиску вже купуєш? Ну, місяць лишився, куди ще тягнути? Так, я пропоную спершу закінчити ремонт. Бо нам ту колиску немає де зараз поставити. Та йоп! Алло, що сталося? Фу, блін! Що сталося? Та дірку пробив у стіні. Зачекай, ну там, здається, щось є. Ну, тільки не кажи, що там дохлий щур. Мені ці дівчата вже сняться. А їх вбивця гуляє на свободі. Це ненадовго. Я перевірю всіх, хто мав доступ до дому у Дота. Хто ж йому підкинув речі докази? Макс, перевір ще робітників моргів, похоронних бюро і таксидермістів. Панове, а я пропоную повернутися до моєї версії, що лялькар – це жінка. Жінка – серійний маніяк. Історія знає чимало прикладів. Сестри Гонсалес, Анна Хан, із нещодавнього Беверлі Алет, медсестра, яка вбивала дітей. Маргарита Львівна, дозволю собі відволікти вас від сумних думок. До вашої подруги Зої Модестівни привезли мумію. Ух ти, єгипетську? Краще, дарницьку. Знайшли у стіні орендованої квартири. Наразі невідомо, коли і як вона туди потрапила. Ось тут все, що маємо на даний момент. Данило Миколаївич, я не розумію. По області гуляє маніяк, який вбиває маленьких дівчаток. А ви там пропонуєте що? Займатися мумією, яка невідомо скільки пролежала в стіні? Працювати з розумними жінками – суцільне задоволення. Виконуйте. Мощі не святі, це я точно можу сказати. Стать жіноча, вік близько 20. Час смерті встановити наразі дуже важко. З мумією взагалі складно в цьому плані. Ані тобі черв'ячків, ані тобі, бодай, малесенької трупної плямки. Єдине, що можу пообіцяти, після експертизи скажу, чи була ця мумія хвора, чи, може, наостанок її зґвалтували. Причина смерті? Судячи з роздроблених виличною та скроневою кісток, смерть настала від удару важким предметом. А що по зубах? Можна спробувати знайти відбитки в базі? До того, як зарядати її в зуби, подивись на сумочку, яку поруч з нею знайшли. Це все, що було в ній. До речі, і підручник є. Мумія тепер пішла освічена. Історія мистецтв. Так. Отже, якщо їй було близько 20, то вона, ймовірно, була студенткою. Але це не дуже звужує коло пошуку. Таке враження, що Кречет нав'язав нам цю справу, щоб самому зайнятися лялькарем. А, до речі, що лялькар? Є прогрес? Та ні. Тільки припущення, що це може бути жінка. І що Кречет не хоче, щоб ви злочинця піймали? А може він сам тих дівчат того? Маргарита Львівна казала, що він мутний якийсь. Ми перевіряємо всі версії, але поки що ця мумія в пріоритеті. Яка смішка? Та ні, Кречета. Але я впевнена, що смішко теж в курсі. Ну, тоді я йому не заздрю. Маргарита Львівна, щось трапилось? Вибачте, запізнююся. Треба бігти на нараду. А коли вона закінчиться? Нам з вами треба поговорити. Це стосовно справ лялькаря. Я другий день не можу до тебе дозвонитися. Ти не береш слухавку. Вибач, щось з телефоном треба здати в ремонт. Я дійсно запізнююся. Може нарада затягнутися на 2 години. Мене вже чекають. Все, я побіг. Зателефонуйте, коли звільнитесь. Дружина знайшла, коли заселялися. Господар сказав, що її забув хтось із попередніх мешканців. Можливо, вона належала дівчині зі стіни. Дякую. Перевіримо. Ну, що тут в тебе? Є пальчики? Зрозуміло. Кір, я на місці. Господар так і не з'явився. Так, я знаю. Він на роботі.
Леня сам до нього поїхав. А що у квартирі? Стіни щільно облицьовані гіпсокартоном. На місці, де знайшли мумію, ніша. Слухай, а спробуй з'ясувати, коли саме з'явилася ця ніша? Бо з часом смерті нашої мумії є складнощі. Тарасе, а що сталося? Перфоратор. Як так вийшло? Упала поліція, мама викликала чоловіка на годину. Тому що вона є безпомічний інвалід в домі. Ось, я вирішив довести, що ніяк я не безпомічний. Ось, довів. Що там у вас? Вибач, відвліклася. Ми зарядили Філа шукати київських студенток, які зникли безвісти 10 років тому. Пошук завершено. Їх усього три. Перша – Ганна Тимченко, навчалася на мехматі. Друга – Ніка Зоряна, навчалася на біофаку. І ось, третя – Майя Драч, навчалася в коледжі дизайну одягу, де історія мистецтв була в переліку обов'язкових предметів. Зникла в грудні 2014-го. Зможеш змотатися в коледж після квартири? Так, звісно, не проблема. Чекай. Я щось знайшов. Це що? Ескіз туфлі? Сфоткай та відправ мені. Все. Ідентифікували мумію? Ого! Що з пальцями? Перфоратор. Поки що ні. Філ ось вивів на одну студентку, але при муміфікації обличчя трупа просто деформувалося. І визначити, що це саме Майя Драч, проблематично. Треба порівняти ДНК мумії та когось із родичів дівчини. У неї тільки мати. Вона живе в Житомирі, тож аналіз ДНК затягнеться на кілька днів. Я спробую відправити їй фото одягу загиблої, може вона впізнає. Тарасе, а Філ може відновити, як виглядала мумія за життя? Спробую. Гаразд. Філ хай працює, а ти подзвони Веньяміну. Добре. Алло, Веня, спитай в хазяїна, кому він здавав квартиру у 2014-му. Тарасе, мені телефонували знайомі, які радили тобі лікаря. Вони сказали, що ти відмовився від операції. Так, тому що вона ризикована. А в мене мама самотня, і в неї єдиний син. Я не хочу, мене вже нудить взагалі від цих лікарень, розумієте чи ні? А може справа в фінансах? І в них теж. Але якщо продам навіть квартиру разом з мамою, собакою, котом і своїми двома нирками, все одно навіть наполовину не вистачить. Так що, вибачте, Маргарита Львівна, дякую вам за все, але далі я сам. Вітаю. Вітаю я. Ви стосовно цієї знахідки? Так. Да, я сам, чесно кажучи, в шоці. Ця квартира дісталася мені від діда. У спадок років 10 тому. Сам я там ніколи не жив, тільки здавав. От. Ну, я ж вашим колегам все розповідав. Я і гадки не маю, хто той труп десь замурував. А може той, хто ремонт робив? Та капітальний ремонт там ніхто не робив, тільки шпалери оновили і все. А гіпсокартон? Його дід робив. Ага. Ну, ймовірно, труп дівчини замурували десь у грудні 2014-го. Ви не пам'ятаєте, хто там жив? Так, здається, це був якийсь викладач. Не з коледжу дизайну? Так, точно, точно, точно. Йому треба було дописати книгу якусь, і вдома діти відволікали, ну, йому потрібна була квартира. Але він якось швидко написав цю книгу і через місяць поїхав. А потім туди сім'я з дитиною заїхала, цілий рік живе. Може, пам'ятаєте прізвище цього викладача? Так, пам'ятаю. Незвичне прізвище – Однорук. Супер. Нам знадобиться зразок вашого ДНК і відбитки пальчиків. Трошки пізніше підійде лаборант. Дякую. А все добре. Кіро,
Слухай, потрібен такий собі однорук з кого ж дизайну. Я не знаю. Вже там багато таких одноруків бігає по тому коледжу. Добре, дні. Зав кафедри моделювання взуття в себе? Євген Вікторович у відпустці. На час поліцейського розслідування. Вон як. Чому його підозрюють? В сексуальному домаганні. Ви його секретарка. О, він, напевно, теж так подумав, передивившись свої порнофільми. Я його аспірантка, а це геть інше. Як вас звати? Як саме він вас домагався? Звати мене Вероніка Баранчикова. Домагався він... Спочатку запросив в ресторан обговорити роботу. Весь вечір відпускав тупі жарти, лапав моє коліно під столом. Потім напросився відвести мене додому, а там намагався зґвалтувати. Але я втекла. Вибігла з машини. Він потім телефонував мені і намагався погрожувати. Комусь розкажеш, уб'ю. Але я не з лякливих. Вранці пішла і написала на цього козла заяву. Юра, що там мати студентки? Одяг вона не впізнала. І ДНК житомирські колеги візьмуть увечері та відправлять нам. Але, здається, це все ж таки Майя Драч. Так Філ же ж знайшов її архівне фото з парасолькою. Ну, з тою ж, яку Макса показувала на квартирі. Парасолька може бути банальним збігом. Що Філ відтворив обличчя мумії? Для завершення завдання потрібно ще 22 години 35 хвилин 16 секунд. Чого так довго? Процес сповільнився через травму лицевих кісток і сильну деформацію під час муміфікації. Хоч так. Ну що, викладач, який жив в квартирі Цьовха у грудні 2014 року, наразі підозрюється в домаганні до аспірантки. Вона каже, що однорук намагався її зґвалтувати, а потім погрожував, що вона нікому нічого не казала. Але дівчина виявилась хворобою. А якщо він під якимсь приводом запросив загиблу до себе додому, зґвалтував її, убив, налякавшись того, що не робив? Кіра, це можливо, але в нас немає доказів. А що з червичком? А ось червичок дуже добре вкладається в нашу картину. Тому що однорук зав кафедри моделювання взуття. Що, вбиває дівчат, мурує їх стіни і ставить фірмове тавро? І десь по місту є інші квартири з трупами дівчат в стінах та такими ж намальованими туфельками. Так чого гадати? Допитаємо його і дотиснемо до зізнання. Чим дотиснемо? Парасольку таку міг купити хто завгодно. Однорук знімав квартиру без договору, за комуналку не платив, тому що входила в оренду. Сусіди, впевнена, вони його навіть не пізнають. Збрехав, ніяку квартиру він не знімав, і все. Здається, у мене є ідея. Чого ви по черзі до мене ходите? Ну, я 100 разів казав, що це наклеп. Ваша Баранчикова тупоголова не здара. Мій колега спілкувався з нею, наче нормальна дівчина. Якщо фемінізм головного мозку – це нормально, то я не знаю. Дівчинка вирішила пропіаритися у дусі часу. А від мене дружина пішла. Я без роботи лишився. У мене тиск, головний біль і тахікардія від самої тільки згадки про неї. Добре, не переймайтеся так. Ну, якщо ви не винні, ми обов'язково доведемо. Наче все запитала. Коли я щось забула, я наберу вас. Ой, я сама. Знайоме обличчя. Здається, ця дівчина пропала кілька років тому. Вона ж у нас навчалася. Так, я ще паралельно її справою займаюсь. Її досі шукають? Справу закрили. Але днями з'явився свідок. Свідок? Угу. Жінка. Каже, у вікно бачила, як Майю вбив чоловік, а ще нібито бачила, де саме він її поховав. Ну, а чому ж вона раніше мовчала? Бо спостерігала все це з квартири свого коханця. Ну, боялася, що чоловік дізнається. А нещодавно чоловік помер, і вона вирішила дати свідчення.
Тож будемо знову починати слідство. Ну все, мушу бігти. На все добре. Макси, що там у тебе? Нічого. Цей Вайнштейн сидить вдома. Чомусь мені здається, що ми втрачаємо час. Ні. Якщо зникнення має ядра чи його рук справи, то він зробить усе можливе, щоб позбутися мумії. І що він, по-твоєму? Повинен зробити? Зламає двері і залізе по водостоку. Ну, ось і зловиш його на гарячому. Ну, сподіваюся. Твоя інтуїція тебе не підведе. Що там у Філа? Філ, покажи прогрес по мумії. Чорт. Що сталося? Явно проступає східні риси обличчя, а у Маї... Слов'янська зовнішність. Схоже, я все ж таки помилилася. Ні, це Філ брехлить. Одну руку десь зібрався, я за ним. Макса, будь ласка, будь обережний. Добре. Шукаємо. Займа Дестіною, експертиза мумії готова? Буде після третьої. В її статусі вже не можна поспішати. Це те, що я думаю? Можна глянути? Ну, суповий набір, так собі. Ну, казала ж, 6 шматків. Голова, дві руки, дві ноги і тулуб. Інструмент розтину ножівка. Якийсь дурний цей однорук. Нащо він її на пазли розібрав, а потім в одну яму все закопав. Отже, дивні бувають людей хобі. Думаю, щоб непомітно винести з квартири, де він її вбив. Там же наступ консьєржка. Знайшли у цій самій ямі. Якщо він Майю розчленував і закопав в лісі, то кого ж він замурував в стіні? Ще раз повторюю, нікого у стіну я не замуровував. І на шматки не розрізали? Маю так. Я вбив. За що? Восени 2014-го ми закрутили роман. У листопаді я зняв квартиру. Спершу все було чудово. Але дуже скоро вона почала шантажувати. Мовляв, розлучайся. Ну, звісно. Ви ж не могли дозволити, щоб якась там коханка зруйнувала ваш шлюб, вашу кар'єру. І вбили її. Вам все одно світить довічне ув'язнення. Чому б вам не зізнатися ще в одному вбивстві? Хто ця дівчина в стіні? Ну, гадки не маю. Та квартира проклята. Ну, в стінах трупи сховані. З унітазу ніагарським водоспадом лайно тече. В сенсі? Через тиждень, коли я відійшов від вбивства, я повернувся у квартиру. Перевірити, чи не лишилося десь... Ну, ви самі розумієте. Відчинив двері, а там по щиколотку лайна. Виявилося, що хтось заліз у квартиру і прив'язав мотузку до зливного бачка, а на іншому кінці підгузок, який скинув в унітаз. Підгузок набряк, і все лайно
зверху кілька діб ішло з унітазу до квартири. Що, сусіди не чули сморід? Вікна було щільно зачинене, а вентиляція там забита. Строків ніхто не чистив. Ну і хто це міг зробити? Не знаю. Я господаря телефоном повідомив про проблему. А він мені сказав, що це йому особисто помстилося. Але мені вже було не до того. Я вирішив, що в тому лайні тепер ніхто ніяких слідів ніколи не знайде. Залишив ключі сантехніку і з'їхав. Гаразд, почекайте. Німіна, навідайся до Цьовха, дізнайся подробиці про цей підгузок. Думаю, однорук бреше. Він же одного розчленував. Чому ми маємо йому вірити? В цьому є логіка. Він не погребував розпиляти тіло Маї тільки задля того, щоб принести поміж консьєржа. А той, хто замурував дівчину в стіну, не був здатний на криваве розчленування. Тому залишив її там. Гаразд. Піду подивлюся, який прогрес у Віліна. Доброго дня. А, добрий день. А я от вийшов пообідати. А я з вами прогуляю ще кілька питань. Розкажіть мені про той потоп з лайна. А, так. Кучеряві гади. Хто? Ну, перед тим, як здавати квартиру одноруку, я вирішив зробити там косметичний ремонт. Ну, оновити шпалери і таке інше. І найняв двох братів-будівельників, обидва кучеряві. Я вже не пам'ятаю, як їх звали. От, дав їм ключі, сказав, що робити, через тиждень прийду. Прийшов, ну, халтура страшне. Ну, я їх вигнав, ні копійки не заплатив. А вони отак от одразу взяли і пішли? Якби ж то. Цілий місяць потім мені телефонували, мовляв, заплати, заплати, ми ж працювали. Ну, я їх послав, да і все. І не здогадався замок замінити, а у них, мабуть, був дублікат ключа. То підгузок – це їхня помста. Угу. А чого ж ви зразу не відповіли? Так а навіщо? Вони лише шпалери клеїли. А спробуйте пригадати про них якісь подробиці. Ну, як виглядають, можливо, де раніше працювали? Ну, я не пам'ятаю, 6 років пройшло, імен точно не пам'ятаю. Старший був, знаєте, ну, тут такий типовий, ну, будівельник, схожий, а молодший – якийсь худий, манірний, як дівчисько. Добре. Вже після 3-ї. Так, якраз надійшли документи з лабораторії. Смерть дівчини зі стіни настала восени 2014-го. Я знайшла на мумії одну волосину і сліди засохлої сперми. Експертиза встановила, зразки належать двом різним людям. Братам? Невідомо. А з ДНК господаря квартири, яке зі знайдених на мумії ДНК, збігається? Ні. Волосина та часом не кучерява? Кучерява, як моє життя. Відтворення закінчено. Нічого собі. Арабка? Помпером. Або з Кавказу. Хто це? Івана Остюрк, донька українки і турецького бізнесмена, що зникла в жовтні 2014-го у віці 19 років. На той час працювала офіціанткою. Заяву про зникнення подала сусідка по квартирі Діна Савенко. Ну, то я пішов, питаю свідка. Філ, скинь мені адресу на телефон.
Я працюю дизайнером інтер'єрів, і в день зникнення Івани попросила її зайти там в книжковий, щоб вона мені купила там підручник з історії мистецтва. Мені тоді по роботі треба було. Ну, тепер все зрозуміло. Розумієте, досі була надія, що вона десь жива. Можливо, кудись втекла. Вона завжди мріяла про закордон. А чим вона взагалі займалася? Вона працювала в кафе і підробляла моделлю, але то були такі дрібні проекти. Вона ж мріяла про світовий подіум. Угу. А можете пригадати події того дня, коли вона зникла? Вона зателефонувала мені ввечері. Сказала, що буде дуже пізно, тому що на неї звернув увагу клієнт і запропонував їй після роботи завітати до нього в студію і зробити пару знімків для арт-директора в Мілані. Що дівчата й досі в це вірять? Ну так, це ж був справжній агент. А може пам'ятаєте його ім'я? Ні, на жаль, Ванна не сказала нічого. Ні ім'я, ні назву агентства, нічого. Ну що ж. Треба йти шукати цього скаута. Ніяк не можу зрозуміти, навіщо він це зробив. Убив дівчину. Потім підготував гіпсокартон, намалював цю туфлю і замурував. Знайдено зв'язок між Іваною Остюрк і скаутом модельного агентства Денисом Клочко. Який зв'язок? Денис Клочко проживає за адресою місто Київ, проспект Миру, будинок 15, квартира 9. Там же де і квартира цьох. Дякую, Філ. Звертайтесь. Добрий день, поліція. Я по справі Іванни Остюрк, яка безвісті зникла 6 років тому. Вам знайоме її ім'я? Так. Я цю дівчину добре пам'ятаю. Турчанка неймовірної краси. В Мілані її з руками-ногами забрали. А що з нею сталося? Це я, власне, і хотіла спитати. Я можу пройти? Вибачте, але це трошки незручно. Можна я вам тут поясню? Гаразд. Ну, того вечора, коли ми домовились про зйомку, вона так і не прийшла. А в кафе ми номерами не обмінялися. Я залишив їй тільки адресу домашньої студії. Слухайте, але пройшло 6 років. Чого ви до мене прийшли? Ну, ви ж знаєте, що нещодавно в сусідній квартирі знайшли труп. На що ви натякаєте? Тоді у жовтні 2014 року якісь 2 брати-будівельники робили там ремонт. Ймовірно, ввечері після роботи вони напилися в мотлох і вийшли покорити на сходи. Ну і побачили там Івану, яка прямувала до вас. Зґвалтували, ну і замурували в стіну. То що виходить, якби я її не запросив до себе, то вона була б жива? Наразі я не можу вам нічого сказати. Краще скажіть, ви бачили тих будівельників? Ну, звичайно, це ж я порадив їх Іллі. Тобто? Ну, вони в мене закінчували ремонт в туалеті, а він їх побачив в під'їзді. Сказав, що йому також потрібно зробити косметичний ремонт в квартирі до здачі. Запропонував братам, коли вони закінчать у мене, піду до нього. А навіщо ви їх йому порадили? Вони ж косорукі, ну, Ілля так казав. Слухайте, ну я не знаю, вони в мене клали плитку в туалеті, а йому, якщо я не помиляюся, клеїли шпалери. Можливо, вони просто не по шпалерам. Ви почекайте тут, я подивлюсь в старих щоденниках, можливо, в мене залишилися їхні телефонні номери. Добре, почекаю. Макс, знайшли будівельників? Майже. Старший брат Валерій Чаплінський є в поліцейській базі, загинув рік тому в ДТП. А молодший? Молодший Антон Чаплінський. На дзвінки поки не відповідає, але Філ знайшов його по номеру серед клієнтів Пошти Експрес. Ну, він часто замовляв одяг в інтернет-магазині. Веня зараз поїхав по останній адресі, яку він надав поштовій службі. Там зазначено, що це робоча адреса. І що це? Кабаре помади. Так, і щоб більше не запізнювались. Швидко, швидко. Добрий день, вибачте. А де вас тут ремонт роблять? Який ремонт?
Мені потрібен Антон Чаплінський, будівельник, а він десь тут у вас ремонт робить. Останні двері ліворуч. Дякую. Це ви, Антон Чаплінський? А ви з податкової? Я що, так погано виглядаю? Тоді називайте мене туфелькою. Здрасте. Що привело до мене такого красення? Та хотів розпитати вас про ремонт, який ви робили з вашим братом у квартирі Іллі Цьовха 6 років тому. Ой, ці ремонти – це щось з минулого життя. Після школи я наймитувала по будівництвах зі своїм старшим братом. Але це тільки тому, що я не могла знайти роботу по душі та комусь відкритися. З тих пір, як у 10 років я вперше потайки вдягла мамині підбори, красиве жіноче взуття – це моя пристрасть. Як вам? Блін, клас. Сам би такі носив. А оцю красу не ви намалювали? Так, це прототип моєї печатки. Я коли наймитувала, малювала її начерки на всьому, що під руку потрапляла. А нащо вам печатка? Ти, ну як? Це ж красиво. В душі я, знаєте, така аристократка. Люблю всілякі естетські штучки. Тоді вам дуже сподобається наш відділок. Там стільки естетики. Прогуляємося, зробимо аналіз ДНК. Нащо це? Та є у нас підозри, що ти черевичок... Туфелька! Одна фігня. Що ти зі своїм покійним братом вбив Івана Остюрка. Що я зробив? Людину вбив. Та ви що, я муху не можу вбити, навіть якщо дратує. А тут людина. Я, до речі, пам'ятаю цю ідіотську квартиру. Бо нам там не заплатили. Бо ви зробили халтуру. Брехня! Ми там все зробили ідеально. Хоча це заслуга Валери, звичайно. Я йому тільки допомагала. Ну що, ну я ж не створена для грубої роботи. Хоча дещо він мені дозволив самостійно зробити. Ну я взяла і 6 догори дрігом прикрутила. Вийшло 9. Ну, я ж не фахівець у ремонті. Я туфелька. Дурепа ти. Так, щоб завтра зранку приїхала до відділку. Бо доведеться офіційно викликати. Добре, зрозуміла. Цьовх попався. Алло? Ілля, добрий вечір. Це капітан Зайченко. Хотів до вас заїхати поголитися перед побаченням. Можна? Так, так, звичайно. А, і ще новина. Знайшли братів-будівельників. Чи, блін? На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. От зараза. Я була у Модестівне. ДНК цієї туфельки і скаута ще в процесі порівняння зі зразками. Але туфелька сказала, що вони з братом не лише клеїли шпалери, а також облицьовували стіни гіпсокартоном, який вона обмалювала своїми печатками. Каже, що коли господар їх прогнав, одна стіна лишилася недоробленою. Якраз та, де знайшли мумію. Як побачення? Іди нам тепер шукати цього Барбара. Машина Ілі стоїть під його будинком, тож якщо він не хотів зірвати кігті з міста, то або автостопом, або на громадському транспорті. Філ вже шукає його на камерах вокзалу. Кіра, дай орієнтування патрулям. Щось не так? Усе одно не розумію. Ось дівчина випадково зі сходів повертає не праворуч, де квартира 9, скаута, а ліворуч,
де квартира 6, яка належить цьому. Через помилку туфельки вона постукала не туди. Але хто убив її і замурував, якщо у квартирі на той час міг бути лише цьох, а жодне з двох ДНК на мумії йому не належить. А що, як все те, що каже ця туфелька, брехня? Капець, чому ми взагалі маємо слухати чувака, який вважає себе черевиком? Ти скаут цей такий підозрілий. Ілю цьовха знайдено. Чому Івано-Франківськ? То нібито його мала батьківщина. Філ, а коли виїхав автобус? 2 години тому. Я зв'яжусь з Франківським, хай його зустрінуть. Налякала. Раніше ти радий був мене бачити. Треба поговорити. Слухай, Марго, давай не зараз. Я запізнююсь до стоматолога. Чому ти не подзвонив мені після наради? Ти звідти ледь вибувся. Ти ж знаєш, як ці наради виснажують. Гаразд, що в тебе кажи? Потрібні гроші. Багато? Багато. Навіщо тобі? Ну, це не мені, Тарасу. Можна зробити йому в Ізраїлі операцію, і він буде ходити. Марго, ну ти ж знаєш, які у нас бюджети. Знов порізали. Валентине. Добре. Зроблю все, що зможу. Хтось помер. Невже Кречет? Не Кречет і не помер, а зник. Подзвонили копи з Франківська, вони зустріли автобус, але цьовха там не було. Ще дзвонила Модестівна. Зразки ДНК на мумії не належать ані туфельці, ані скауту. А вам не здається дивним, що цьов дивиться прямісінько в камеру? Якби я пустила збіга, я б не демонструвала своє обличчя кожній камері. Слухайте, а може він навмисно пустив нас хибним шляхом? Поки автобус на трасі десь заправлявся, він непомітно зійшов і вже далі поїхав автостопом? Чи повернувся до Києва? Тут є друзі, є де залягти на дно. Давай орієнтування всім постам по всій країні. Вінімін, ти чергуєш біля будинку цьовха, а ти барбершопер. Зачинення. Я війду. Дякую. А третій для кого? Це я собі дві відкрив. Перший завжди швидко випиває. Я кімнату для персоналу огляну. Ви не проти? Будь ласка. Ось і кучерявий. Лежати. Все, досить.
Та він же ментяра, він по нас прийшов! Експертиза встановила, що ДНК знайдені в спермі в волосині, які знайшли на тілі Іванова Остюрк, належить вашим колегам. 6 років тому ви втрьох замурували дівчину в стіну. Як це сталося? Богдан і Марко – це мої найліпші друзі, ми знайомі ще зі школи. Ну і коли я відкрив барбершоп, найняв їх до себе. А восени 14-го року, коли я прогнав цих будівельників, ми завелися в хату побухати. Продовжуйте. Зазвичай я перший засинаю. І коли з'явилася ця дівка, я не знаю, я вже спав. Але Марко і Богдан ще пиячили. Є хтось? Аго, Денисе, це Іванна. Ми домовлялися про фотосесію. Обана. Красуй, заходь. Вибіж? Ой, вибачте, я, напевно, дверима помилилася. Я Дениса Клочка шукала, фотографа. Він, мабуть, дав мені на правильну адресу. А чим я не грудний? Я пофоткаю. Та ні-ні, я краще піду. Ти куди ж ти таке гарно підеш? Спочатку ж вип'ємо за знайомство. Дякую, але я краще піду до побачення! Що там, братан? Що таке? Та вона мені палець не відкусила. Такі ніжки, так? Ну, та це скинь нічогенький. Вранці я прокинувся, Марко і Богдан сплять, а коло них лежить напівгола дівчина з розбитим обличчям. Я помацав пульс, мертва. Чому ви їх не здали поліції? Ну як? Ну вони ж мені як рідні, як брати. Та й хто б мені повірив, що я не причетний до цієї ситуації? А чому ви вирішили замурувати її в стіну? Ну, з трупом треба було щось робити. Марко спочатку хотів розчленовувати труп і винести в сумках. Я сказав, це не варіант, я проти крові. А непомітно винести труп – це дуже важко. Ну, тоді я придумав облицювати стіну з гіпсокартону так, що там була ніша, щоб сховати труп. Маргарита Львівна, я в захваті. Розкрити висяк за 3 дні. Це неймовірно. Не було ніякого висяка, Данило Миколайович. Просто на дівчат було всім начхати. Зникли і все. Одна мати вирішила, що донька на неї образилася, тому з нею не спілкується. А інша в Туреччині. Так, відпустила дівчинку у вільне плавання. До побачення. До побачення. А що з пальцями? Нові відрощую. Тарасе, я зробила запит по твоїй справі, я думаю, що все вийде. Добре. А ви не знаєте, які там справи у Смішко в главку? Справу в главку? Так. Тарасе, обережно! Підполковник Гончаренко, спецвідділ «Філін». План перехват негайно. Сірий «Опель» без номерів. Дякую, що врятували. Я вражена. А ви гадали, що моя кар'єра тільки на зв'язках збудована? Тарасе, до тебе хтось щось особисте має? Ні, я нічого такого не роблю. Або робиш, тільки про це не здогадуйся.